Бронзовий Ленін, що колись стояв у центрі ЧОПа, а потім тривалий час лежав у дворі міського комунального підприємства, продали на аукціоні. Він пішов із молотка за 254 тисячі гривень. У торгах взяв участь тільки один охочий придбати об'єкт. У чиїй власності бронзова скульптура вагою 4 тисячі кілограмів – невідомо. Ім'я нинішнього власника поки не розголошують. Відомо тільки те, що це підприємець із Мукачівського району. Аукціон було проведено, статуя Леніна була куплена підприємцем закарпатським. Інформація, звичайно, про нього є. Він не хотів би ставати відомим, тому я не скажу, як його звати. Це закарпатський підприємець з Мукачівського району. На цьому ж аукціоні Чопська міська рада планувала продати з молотка автомобіль «Волга». Все ж ніхто його купувати не захотів. Підозрюють, що ціна може бути зависокою, то Чопська міська рада розпочала переговори щодо повторного продажу машини за методом зниження ціни. Умовами конкурсу було заборонено знижувати ціну експертну цих лотів, але зараз автомобілем тим ми скористуватися не будемо, тому на деякі зниження погодилися. Нам би хотілося продати автівку за тою ціною, що ми виставляли, там 60 з лишнім тисяч гривень. На автівці 2004 року випуску свого часу їздили голови Чопської міської ради. Востаннє за кермом цієї автівки сиділи в листопаді 2015 року. За словами працівників Чопської міської ради, «Волга» 2004 року випуску із пробігом більш ніж 125 тисяч кілометрів ще досить справна. Виручені кошти за автомобіль та за вже проданого Леніна у Чопській міській раді планують спрямувати на вирішення проблеми водопостачання у місті.